Алина. Один-один. Аут. 2-1. Два-два. Аут. 3-2. Як 3, 4-2, мабуть. Поле. 5-2. Там аут, кажуть. Приймається. 3-5. Аут меч летів. 6-3. Добре, за шиворот. Що ти дивишся? 4-6. Ай-яй-яй-яй-яй. Аут. П'ять шість. Добре, по центру. Да, привет. 6-6. Тут нібито є хтось, що хто подає. 7-6. А де твоя сумка? Ззаді стоїть. Що в тебе там? Є вода, є? Є вода, да. Що ще? Все? Да. Вода є такий маленький каремат. Сідушка. Хоч бери, сідай. Хоч бери, попий води. А от. 7-7. Це де ти взяв це крісло? Подарували. А? А от, подарували на день народження. 8-7. А? Кажу 8-7. 8-7? Це у кого 8-7? З цієї сторони подивіть, то в них 8. Тайм-аут. Тайм-аут. 9-7.
Заліз в сітку. 8-9. Несподіваний прийом. Дев'ять, дев'ять. Низько підняв. Десять, дев'ять. Десять, десять. Капець. Ну що ж ви, а ти м'яко взяв. 11-10. 11. Попав, торкнув лінію. Дванадцять-одинадцять. Нічого одразу перемагати. Тринадцять, одинадцять. Чотирнадцять, одинадцять. Це м'яко вже було. 15-12. Кажись, без свістка було. 16-12. Сімнадцять, дванадцять. 18-12. Не дострибнув. 19-12. Перелетів.
Різковато. Тринадцять дев'ятнадцять. Гарно. Двадцять тринадцять. Поле. Чотирнадцять двадцять. Партія.